Влади, напади на журналістів, закинуті бази та зірвані зустрічі в цьому випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Підводимо підсумки ще одного інформаційного тижня. Тож у сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Достукатись та отримати інформацію, що приховують у владних кабінетах. Судова тяганина, напади на журналістів. На дороги напрямки, довгоочікувана реконструкція. Закинуті курорти, колишня база занепадає. Також про те, чим закінчились депутатські засідання в Ужгороді та Берегові, що обіцяють українцям чиновники, та про те, що вирішили українські та угорські урядовці, тож дивіться далі. На цьому тижні в Ужгороді відбулася зустріч заступника міністра зовнішньої економіки Угорщини та заступника міністра закордонних справ України. Делегації країн-сусідок засідали протягом 4 годин. Остаточно закрите питання щодо реалізації нового освітнього закону Україні – це одне з перших, на що в зустрічі в Ужгороді обговорили представники Міністерств України та Угорщини. Левенте Модюр, заступник міністра зовнішньої економіки Угорщини, висловив сподівання у вирішенні питання так, аби не зачепити інтереси національних меншин. За останній місяць закон про освіту спричинив неабияку напругу. Сьогодні нами було зроблено крок вперед, аби повернути діалог між нашими державами в те русло, в якому він має бути. І тут саме йдеться про дружню співпрацю. Будуть переговори між громадою національних меншин Угорщини та урядом країни. Нам пообіцяли, що змін в системі без узгодження обох сторін не відбудеться. Ну, Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України, в свою чергу повідомив, що вже після 14 лютого відбудеться наступний раунд переговорів щодо впровадження нового закону про освіту. Власне, після цього мають поставити крапки над «і». І там буде викладено основні позиції угорської громади і Міністерства освіти. І цей діалог буде розвиватися в ключі врахування позицій цієї громади для того, щоб пізніше імплементувати в новий закон про середню освіту. Будемо сприяти діалогу громади з Міністерством освіти. Окрім того, обговорили й низку питань, що стосується впровадження спільних проєктів, зокрема, це і впровадження нових транспортних сполучень між країнами-сусідками та модернізацію прикордонних пунктів. Насамперед мова йшла про розвиток прикордонної інфраструктури, про розвиток пунктів пропуску, про спорудження нових і запровадження спільного контролю на нашому кордоні. Ми домовились співпрацювати стосовно реалізації зв'язаного кредиту. Ми домовились про розвиток дорожньої інфраструктури і про те, як ми будемо співпрацювати. Є досить нові і цікаві пропозиції стосовно співпраці в сфері залізниці. Ми це, звичайно, передамо відповідним органам влади і будемо з цим спільно працювати. На завершення сторони висловили сподівання, що дискусії навколо статті 7 нового закону України про освіту перейде в конструктивне русло. В останні важкі роки Угорщина, як могла, підтримувала Україну. Ми зацікавлені, аби Україна була сильною, незалежною та процвітаючою, яку ми бачимо виключно як дружню державу. Угорщина заблокувала комісію Україна-НАТО з питань оборони. Цю новину українським ЗМІ, що надійшла з дипломатичних джерел, підтвердили в штаб-квартирі Альянсу. Міністерське засідання мало відбути з 14 по 15 лютого. Під час зустрічі міністрів оборони всіх країн-членів Альянсу голова українського військового відомства мав би змогу представити свої думки міністрам усіх ключових країн-партнерів. Однак Угорщина застосувала право вето і заблокувала цю зустріч. Про це підтвердили кілька джерел. Нагадаю, голова МЗС Угорщини Петер Сієрто в січні публічно обіцяв, що блокуватиме міністерське засідання комісії. Тим часом технічно залишається можливість візиту міністра оборони Полторака на міністерське засідання НАТО для двосторонніх зустрічей, йдеться у публікаціях. На цьому тижні на Закарпатті перший летальний випадок від кору. На початку цього тижня померла 5-річна дівчинка з Тячівського району, захворіла ще 14 січня. Незважаючи на важкий перебіг хвороби, до медиків батьки звернулись на 5-й день, так кажуть в обласній адміністрації. З'явилася температура до 39, через день висип. Батьки звернулися в центральну районну лікарню Тячівського району тільки через 5 днів, тобто 19 числа, і привезли її в край важкому стані. 21 січня її транспортували в обласну дитячу лікарню в місто Мукачево, викликали фахівців із Києва, які консультували наших лікарів, проводили інтенсивну терапію. На стаціонарне лікування дитина потрапила вкрай важкому стані. Дівчинку перевели на штучну вентиляцію легень. Приїхали і лікарі з Києва, однак кір таки дав ускладнення, що врятувати дитину просто не вдалося.
спецтранспорту. Ми давали якраз цю машину, яка є у нас обладнана, вся сучасна, киснем, все подачею. Удалося в важкому стані її транспортувати туди. На сьогодні інформація, що та дитинка, да, дійсно, є підтверджено, що вона померла. Вона знаходилася там, скажімо, 12 днів. З позаминулої неділі, це коли ми її транспортували. Це було ускладнення кори, важка пневмонія з дихальною недостатністю. Варто додати, дівчинка не була щепленою від недуги, оскільки її батьки відмовились від вакцини через релігійні переконання. Про це заявили закарпатські чиновники. В загальному в області зареєстровано більше 300 батьків, які з тих чи інших причин відмовляються від щеплення дітям. Ну, а з початку року зареєструють 7 сотень хворих на кір. Минулого тижня захворюваність пішла на спад, однак останні два дні знову до 35 випадків реєструють щодня. Варто наголосити, серед хворих 90% діти, з яких 75% не щеплені. Календар щеплень зрушився щонайменше на 5 років. Разом з тим ослаблений імунітет громадян цілої країни, так кажуть інфекціоністи. Треба відмітити те, що якщо питати з батьків, то спочатку держава має забезпечити 100% кількість вакцин. У нас, наприклад, на сьогодні не всі вакцини забезпечені, в тому числі, от зараз у нас підвищена захворюваність на кір, але вакцини не вистачає. Інколи батьки й хочуть привити, а якщо вакцини нема, то вони й не можуть привити. Наразі пік захворюваності в Чачівському районі, тут діти досі на карантині. На карантині через ГРВІ залишаються і освітні заклади в Мукачівському районі та Мукачеві. На цьому тижні прем'єр України Володимир Гройсман заявив, що діюча виборча система є неприйнятною і потребує кардинальних змін. За його словами, треба визначитися з тим, чи є Україна парламентсько-президентською країною чи президентсько-парламентською. Цитую: «Ми маємо визначити сфери відповідальності і компетенції у всіх рівнів влади, чітко вказати, хто за що відповідає. Тоді ми отримаємо зовсім іншу якість державного управління», – наголосив прем'єр-міністр. Ну і далі про відкритість чиновників. Більшість державних установ не оприлюднюють інформації про свої витрати, тим самим порушуючи законодавство. Про це свідчать результати дослідження, проведеного експертами проєкту «ЄData». Згідно із законом України про відкритість використання публічних коштів, всі дані про витрати коштів державного та місцевого бюджетів повинні оприлюднюватися на офіційному порталі публічних фінансів України. Тим часом 51% державних установ зі статусом міста не відкривають дані про витрати, що призводить до порушення корупційних схем. Ну і нагадаю, рейтинги найбільших закарпатських міст. Ужгород знаходиться на 221-му місці в рейтингу, Хуст – 311-й, Мукачево – 390-й. В конкурсі взяло участь 447 міст України. Аналізуючи відкритість мукачівської влади, громадські активісти під час власних розслідувань дійшли до висновку, що прозорості у діях влади немає. І жителі краю не отримують тієї інформації, яку мали б. До прикладу, Лариса Ступак вивчала сайт Мукачівської міської ради. Тут має висвітлюватись уся інформація, що стосується розподілу бюджетних коштів та коштів громади. І найбільше її увагу привернули рішення виконкому про надання матеріальної допомоги. Це всі ці рішення за 17-й рік. І в жодному з них нема даних. Бачите, тут зірочки замість людини, кому надано матеріальну допомогу. А матеріальна допомога, ось, наприклад, 9 жовтня, була видана у сумі 405 тисяч 200. Розумієте? Півмільйона коштів от на цьому папірці ушло невідомо кому. У законі про публічну інформацію є пункт, який забороняє приховувати інформацію про отримувачів державних коштів, майна, земель. В тому числі доступними мають бути і їх імена та прізвища. Ось наступне рішення. Рішення від 24-го, того ж місяця жовтня, на 417 тисяч. Знов, 5 людей, 6 людей отримали допомогу. Суми допомог тут вказані, просто не вказано, кому саме. А відтак, функція контролю громади, адже громада має право у відповідності до Конституції, має право громадського контролю за своїми коштами. Це ж кошти громади. І кошти громади громада має контролювати. Як же вона їх проконтролює, якщо тут не вказано жодного прізвища? Як фізично це проконтролювати? Хто знає взагалі, чи було тут прізвище? Чи була та людина жива, яку вони написали? Чи взагалі тут не була людина іншої держави? Також зацікавилася активістка і квартирними рішеннями. Адже з незрозумілих причин імена людей, яким прийнято рішення видати ордери на квартири, також приховані. Взяти на квартирний облік учасника бойових дій і зірочки. Вони засекретили навіть тих, кого поставили в квартирну чергу. А квартирна черга
Це документ, який має у вас при вході в міську раду на першому стенді бути оприлюднений і на першій сторінці вашого сайту. Відкриваєте сайт, одразу маєте бачити, це відкриті публічні дані. Надати і видати ордери на квартири. Бачите, кому надали? А ви по закону зобов'язані це знати. А влада зобов'язана вам це донести. 5 днів після того, як рішення прийнято. Так ось це рішення прийнято 23 травня 2017 року. А ви не можете знати, кому дали квартиру. Чого? Підозрілими пані Ларисі здалися і короткі рішення на 1-2 пункти, прийняті виконкомом. Міський голова подав на розгляд виконкому розпорядження, які, на думку Лариси Ступак, незаконні. До нього, до цього рішення, є додатки. І в додатках перераховані ці розпорядження міського голови. Зверніть увагу, майже всі більшість розпоряджень про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Якої? В якій сумі? Кому саме? Де ці розпорядження? Про надання матеріальної допомоги, ви бачите, яка кількість їх? Краяни переконані, що вони мають право на більшу інформацію, аніж отримують зараз. І кажуть, якщо влада діє недостатньо прозоро, то, ймовірно, має що приховувати. Повинна бути повністю інформація і про кожну. І якщо людина щось хоче, то, звісно, має бути інформація. І правдива інформація, звісно, не. Обов'язково мають знати, що куди розпреділяють, до кого вони поступляють, чи дійсно допомагають людям. А так, якщо зірочки, то точно, що там щось нечисто. Цікавими є і результати аналітики публічних закупівель, здійснених облдержадміністрацією у 2017 році. Мукачівською міською радою проведено закупівель і заключено договорів, які мають статус завершених, орієнтовно на 500 мільйонів гривень за результатами моніторингової системи під Прозоро. Але якщо ми йдемо глибше, аналізуємо, яким чином проводилися ці закупівлі, і виберемо, які із цих закупівель є конкурентні, це означає, що у тендері брало участь більше як один учасник. Значить, то виходить, що по облдержадміністрації це тільки 700 мільйонів, по міській раді це тільки 270 мільйонів, і найменше це по Мукачівській міській раді 150 мільйонів. Це означає, що більше половини закупівель, всіх, які проводять ці органи місцевого самоврядування і адміністрація, є неконкурентні, проводяться під одного учасника. За словами експерта, у Мукачівській міській раді 70% тендерів проводиться під одного учасника. Найбільш явно це підтверджується у тендері щодо закупівлі нових маршрутних автобусів у Букачеві у 2017 році. Якщо аналізувати переможця закупівель, то це фірма «Прокладка». Вона не є виробником автобусів. На момент заключення з неї договору в неї була ліквідована ліцензія ПДВ. Тобто, фактично, вона не мала права заключити договір з Мукачівською міською радою і з організатором закупівлі. Потім, уже в 2017 році, з'являється додаткова угода, де міняються реквізити платника ПДВ. Окрім того, в цій фірмі, якщо ми говоримо про закупівлі на 45 мільйонів гривень, статутний капітал складає 300 тисяч гривень, а оборот за попередній рік, за 16-й, близько теж 300 тисяч гривень. Це означає, що виграла тендер фірма, яка не мала на балансі необхідного обладнання, хоча за умовами тендеру обов'язково мала бути або виробником автобусів, або посередником, через якого проводитиметься закупівля. Чітко простежується те, що тендер був зроблений під одного учасника. Чому? Бо інші учасники, заявившись в тендері, навіть не зробили жодного кроку на пониження. Тобто, як 45 мільйонів стартова була, так вони фактично і взяли участь, тільки інша фірма зробила один крок. Тобто, фактично, закупівля була неконкурентна. Наскільки мені відомо, зараз по даній справі є кримінальне провадження. Цікаво, який ж його результат і хто притягнутий до відповідальності. Організація «ЄДата» проводила рейтинг міст України щодо відкритості місцевих влад, щоб дізнатись, наскільки чиновники дотримуються закону про публічну інформацію. Ці міста по відкритості публічних фінансів знаходяться в аутсайдерах і в 2-3 сотні міст України. У тому, що чиновники діють не згідно до закону, активісти переконуються на власному досвіді. До прикладу, чиновники систематично не дають відповіді на інформаційні запити активістів. Вона просто хронічно не видає. Більш того,
не дає інформацію. Більш того, вона на своїй сторінці в Фейсбуці заявила публічно, що ось у мене там Лариса попросила інформацію стосовно тих, кому я надавала матеріальну допомогу. Там ми, міська рада, надавала матеріальну допомогу. Я готова предстати за це перед судом, але ніколи в житті їй цю інформацію не надам. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні світу може вийти чиновник, державний службовець, приймала клятву державного службовця? Вона ж приймала присягу, коли йшла на роботу, розумієте? Вона встає і публічно каже: я не буду виконувати закон. Готова йти в суд, а виконувати закон не буду. Ну це просто нонсенс. Та що говорити, якщо навіть міський голова не дав відповіді на інформаційний запит щодо своєї зарплатні? Подала в прошлому році запити всім міським головам, всім Закарпатської області. І всі, окрім трьох, надали мені відповідь. Не надав мені відповідь міський голова Мукачева Балуга. Я вам називаю лише прізвище, тому вам стане зрозуміло, чому саме вони. Мені не надав відповідь про свою зарплату Ланьо. І мені не надав відповідь про свою зарплату Кащук. Через деякий час міські голови Сваляви та Хуста все ж надали інформацію щодо своєї зарплатні. Відповіді досі нема лише від Мукачівського міського голови. Тож, підсумовуючи вище згадане, активісти дійшли до висновку. Відкритість вашої влади вдавана, вона насправді означає ось що. Дивіться сюди, читайте. Це максимум, на що ви маєте право. Ось ваша ціна, громада Мукачева. Ви не маєте права знати то, що я, міський голова Андрій Балога, вирішив. Ви маєте мати бути довольними, що я вам взагалі це показав. Чи почне влада діяти в інтересах громади та чи буде готовою надавати своїм громадянам повну та достовірну інформацію щодо своїх дій, варто на це сподіватися. Кожен з громадян має гарантовані законом права, в тому числі і знати про те, куди і на що використовуються їхні кошти. Чому чиновникам вигідніше потрапляти під кримінальну відповідальність, аніж виконати закон, очевидно, їм є що приховувати. Нагадаю, минулого тижня редакція «М-студіо» влаштувала опитування, яке, звісно, не претендує на роль соціологічного, а цікавиться думкою мешканців міста. У фейсбук-групі «Мукачево так» ми запитали містян. Хто винен, що в Мукачеві склалась така ситуація з муніципалами, прозорістю влади та розподілом коштів? Голоси розділились наступним чином. Молода команда – більше 110 голосів, пасивна громада – 50 голосів, влада не чує людей – 25 голосів, Порошенко і центральна влада – всього 10 голосів. Тож, переважна більшість тих, хто взяв участь в опитуванні, вважають, що в такому стані речей винна молода команда міської влади. Відсоток тих, хто вважає, що в усьому винна центральна влада, абсолютно незначний. Попри те, що з офіційних ЗМІ міської влади ми постійно чуємо про те, що найбільше розвитку Мукачева заважає саме Київ. Ну і красномовним є коментар одного з дописувачів, цитую Володимира Поляка. Жоден депутат органу місцевого самоврядування не є залежним від волі виборців через безпосередній вплив. Немає реального механізму відкликання від участі у владі скомпрометованої бездіяльністю партійної команди. Є партійні списки на весь строк каденції. Можна відкликати Петренка, але його місце займе Сидоренко з цієї ж партійної команди, що не змінить курс на інтереси і договорники. Кінець цитати. До слова, перешкоджають журналістам доносити інформацію різними способами. Вже майже 3 роки триває судова тяганина щодо нападу на знімальну групу «М-студіо» екс-депутатом міської ради Ужгорода Павлом Маєрчиком. Журналісти нашого телеканалу виконували редакційне завдання. Готували репортаж про рейдерське захоплення вже добре відомого взуттєвого магазину «Корзо» в Ужгороді. Колеги хотіли почути версію від сторони, яку працівниці магазину звинуватили нібито в рейдерському захопленні Павла Маєрчика. Ну, закінчилось спілкування для нашого оператора розбитим на камерним світло. Чому він і досі там у цій справі? Що кажуть адвокати та свідки? Скільки разів журналістам перешкоджали виконувати свої обов'язки? Та ще одна історія ідентична нашій. Далі про все Тетяна Легеза, яка й власне виконувала тоді редакційне завдання. У нас документи, а у вас ключі, якщо ви. То точно, подруби, ключі та лізе. Це трапилося 7 вересня 2015 року. Скільки часу пройшло з того моменту, неважко підрахувати. Слідчі дії поліція провела за 2 місяці, але судова тяганина по нападу на журналістів «М-студіо» триває вже 3-й рік. Спочатку у нас то не з'являвся обвинувачений, то не з'являвся його адвокат, а він посилався на своє конституційне право на захист, і тому дуже довго воно переносилось. Та де там, навіть самі свідки поліцейські не квапилися до суду свідчити. Наскільки я, якщо не помиляюсь, було 2 застосовано привід до них, і з огляду на те, що вони показали, то тільки один з свідків був корисний.
Нині справа знаходиться на стадії допиту потерпілих, після чого суд допитає самого обвинуваченого та розгляне докази, а далі вже дебати. Та вже зараз можна робити певні висновки, яким чином екс-депутат міської ради Ужгорода, а заразом і нападник Павло Маєрчик, хоче виправдати свій вчинок. Найпопулярніша версія захисту, як і під час першого суду, на камерне світло, яке той розбив, світило йому в очі. Що ви смієте в очі сліпити тут? То точно! Подрубив ключі та лізе! Найголовніше, щоб врахували, це ці всі матеріали справ, які ми давали. Це безпосередньо відео, в якому видно, що дійсно йому ніхто в очі не світив. Це він стояв зі спини, і ми його так знімали. Не менш наполегливо адвокати нападника стверджують, що журналісти виконали редакційне завдання і про ніяке перешкоджання журналістській діяльності і мови не може бути. Але є одне але. Для об'єктивного висвітлення конфлікту навколо скандального взуттєвого магазину редакційним завданням було взяти інтерв'ю і у Павла Маєрчика, як зацікавленої особи. Павло Маєрчик, який начебто є фігурантом у всій цій справі про рейдерство, жодного разу за весь період, який ми вели цю справу, на місці не з'являвся. І коли з'явилася інформація, що він там є, звісно, що ми хотіли записати його позицію, вірніше, те, що яке він має відношення до цієї ситуації. До цього всього не дійшло, тому що, як уже відомо, в нас виник конфлікт невеликий, вірніше, у представників каналу М-студіо. З тим, що журналісти нашого каналу в силу обставин не виконали редакційне завдання, згідно і представник незалежної організації Інституту масової інформації Ярослав Гулан. Якщо журналіст в силу незалежних від нього причин не взяв сторону іншої сторони, відповідно можна вважати, що завдання зірвано, тому що продукт сирий, його можна, звичайно, видавати, але не варто, тому що буде неповне, невсебічне висвітлення інформації. А сюжет, який у висновку таки вийшов, стосується конфлікту між ЗМІ та Маєрчиком. І аж ніяк не ставить всі крапки над «і» довкола магазину «Корзо». Цей сюжет, він не був зроблений. Те, що було зроблено про напад, ну так оце вже просто якби реакція на гарячу інформаційну подію. Це зовсім інший сюжет. Ні, звичайно, тому що, власне, розслідування по ситуації з рейдерством не відбулося. Тобто говорити про те, що журналісти виконали редакційне завдання, бо вони зняли якісь сюжети інші, ну, вони могли зняти на Корзо, про те, що там, не знаю, сакури зацвіли, ну, так це ж зовсім інша справа. І поки сподіваємося, що суд оголосить справедливе рішення щодо нашого нападника. Сподіваємося, що суд буде там незаангажований і якісь кулуарні домовленості не будуть перешкоджати правосуддю. Колегам з іншого закарпатського каналу так само не пощастило під час зйомки сюжету на Ужгородському автовокзалі. Я, будь ласка, не хочу, щоб ви мене знімали. Так, не чіпаємо техніку. Ну, то, будь ласка, я маю право її знімати. А я маю зміну Конституції, я не хочу, щоб мене знімали. З початку червня минулого року журналісти 21-го каналу в очікуванні, коли справа дійде до суду. За цей період, розповідає Олександра Туранова, на допит їх викликали всього декілька разів. Чому так, невідомо. Нікуди не рухається справа. Мені востаннє дзвонили місяці 4 тому. Слідча подзвонила, запитала от там контактний номер дівчини нашої героїні, яка була з нами. Крім цього, більше нічого. А поза як справа стоїть на місці, журналісти думають подавати заяви до прокуратури. Але спиняє єдине, що постраждає не справжній винуватець, а заручник ситуації – охоронець автовокзалу, який тільки виконував вказівки керівництва. Ми з ним дуже довго сперечалися, розмовляли, пояснювали. Після цього прийшла директор автовокзалу, затулила нам камеру рукою, почала сперечатися, дуже сильно сваритися. А ми викликали поліцію. Такі речі не повинні залишатися безнакарними, а найгірше, що якщо її покарають, то швидше за все того охоронця, який за наказом перешкоджав нашій журналістській діяльності. Ну і це насправді прикро, що карають не тих, хто винен. У поліції кажуть, що порушили кримінальну справу за статтею 171 та запевняють, що до кінця лютого слідство має завершитись. Встановлено, що фізичного насильства щодо працівників ЗМІ застосовано не було, техніку їм не пошкоджували. Все відбувалося в словесній формі. Охоронець підприємства сказав, що не бажано вести зйомку, бо це приватна територія. Слідство у справі триває, з прокуратурою міста слідчі погоджують питання наявності у діях фігуранта справи кримінального або адміністративного правопорушення.
Якщо говорити в загальному, то рік прокуратура фіксує 38 кримінальних проваджень, пов'язаних із перешкоджанням журналістській діяльності. З них 28 було зареєстровано. 4 справи прокуратура направила до суду, за 2 є судові рішення. За ненадання відповіді на інформаційний запит та за напад на журналістів у місті Мукачеві. За надання журналістам відповіді на їхній запит, уже чиновник відповів за це в суді, отримав покарання у вигляді штрафу, а також заборони займати певні посади і займатися певною діяльністю. Був уже вирок Мукачівського міськрайонного суду, призначено покарання у вигляді 4 роки позбавлення волі. Але чоловік подав апеляцію. Статистика перешкоджання ЗМІ, попри заяви чиновників про відкритість та доступність інформації, тільки продовжує зростати. Уже за цей рік є 3 такі випадки, кажуть у прокуратурі. А ми вкотре нагадуємо про відповідальність. Стаття 171 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Торік прокуратура Закарпаття зафіксувала 38 кримінальних проваджень, пов'язаних із перешкоджанням журналістській діяльності. З них 28 зареєстровано, 4 справи направлені до суду. По 2 вже є вироки. Зокрема, Мукачівський визнав винним зловмисника, який скоїв напад на журналіста одного з центральних каналів. Але той подав на апеляцію. А от судді міста Хуш чиновник визнав свою провину за ненадання відповіді на інформаційний запит. За надання журналістам відповіді на їхній запит, уже чиновник відповів за це в суді, отримав покарання у вигляді штрафу, а також заборони займати певні посади і займатися певною діяльністю. По 2 справам тривають судові слухання, в тому числі і справи щодо журналістів М-студіо. По іншим, слідчі дії та експертизи, до слова, вже з початку цього року прокуратура Закарпаття нарахувала 3 випадки перешкоджання журналістській діяльності. Ну і до інших подій. На сесію Ужгородської міської ради прийшли протестувальники з вимогами звільнити першого заступника мера міста Іштвана Цапа. Під крики ганьба лунали вимоги звільнити з посади першого заступника, підозрюваного у корупції, пов'язані з виділенням землі. В іншому випадку активісти пообіцяли блокувати початок сесії. Після перемовин з учасниками протесту міський голова ставить питання на голосування. Про внесення змін до штатної структури Ужгородської міської ради щодо скорочення посади першого заступника Ужгородського міського голови. Голосуємо. На противагу попереднім засіданням протестувальники свого таки домоглися за 23 депутатів. Посаду Іштвана Цапа депутати скоротили. Натомість він отримує іншу вільну вакансію Ужгородської міської ради. До вироку суду ніхто не може бути обвинувачений в тих чи інших корупційних чи вчиненні злочинів. Тільки суд стане поставити в цьому питанню крапку. По процедурі, по кодексу законів про працю, ми повинні запропонувати йому іншу посаду. А так як він зараз знаходиться на лікарняному, то це ми зараз вирішимо з юристами, який далі порядок наших дій. Не отримує заробітну плату, тому що він був відсторонений від виконання посадових обов'язків. Учасники протесту розходяться, а сесія починається у звичному режимі. Займіться нормальними справами. Першим депутати розглянули питання реорганізації Ужгородської міської поліклініки, не залишили без уваги питання доріг. Містяни звернулися з проханням відремонтувати одну з них. По вулиці Гвардійській, ми хочемо, щоб цю дорогу відремонтували. Це вимога. Я звертався до департаменту міського господарства. Ну і майже одноголосно ужгородські міські депутати виділили земельні ділянки учасникам бойових дій в Афганістані, всього їх 80. Їх військовослужбовці можуть отримати вже до 15 лютого. На наступну сесію депутати Ужгородської міської ради зберуться 22 числа. Ну і цілком можливо, що незабаром в Берегові буде дислокуватись один з підрозділів 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. На сесії міської ради розглянули звернення від оперативного командування «Захід» щодо повернення Міністерства оборони земельної ділянки з розміщеними на ній об'єктами. У 2006-му цю територію, яка належала Міноборони, рішенням уряду передали у розпорядження місцевої громади. Практично цих 12 років ці всі будівлі і землі, вони там не використовувалися. Міністерство оборони готове вкласти туди кошти на відбудову, на капітальний ремонт цих будівель, для того, щоб розмістити там будівлі, особовий склад. Питання можливого повернення земельної ділянки з розміщенням на ній об'єктами на сесії Берегівської міської ради розглянули першим. Згідно перспективного плану розгортання Збройних сил України до 2020 року, затверджено указом президента України Верховного головнокомандувача Збройних сил України
І наказом міністра оборони України в місті Берег повинен розгортатися окремий гірсько-піхотний батальйон 128-ї Закарпатської гірсько-піхотної бригади, яка дислокується в місті Мукачево. Військовослужбовці оперативного командування «Захід» розповіли про переваги, які буде мати місцева громада в разі розміщення у Берегові військової частини. Прямі надходження податку з доходів фізичних осіб до місцевого бюджету в середньому складає до 1 000 000 гривень. Зразу відповів на запитання, військова частина – це буде окремий підрозділ своєї печатки. До 70% грошового забезпечення військовослужбовців витрачається в пункті постійної дислокації. При наявності до 600 чоловік – це буде порядка 4 мільйонів гривень щомісячно. Створення нових робочих місць для жителів міста Берегу. Головна перевага розміщення такого об'єкту в місті, за словами військових, зміцнення обороноздатності держави. Привести в готовність ці об'єкти планують ще наприкінці наступного року. В зв'язку з тим, що західні партнери нам надають підтримку в підготовці підрозділів Збройних сил України по стандартам НАТО, одним із підрозділів, які буде тут розміщуватися, навчальна матеріальна база і наявний полігон, землі полігон, які тут знаходяться і належить Збройним силам України, саме через ці землі, через цей підрозділ, через цей навчальний об'єкт буде проходити навчання підрозділ і підрозділ 128-ї бригади. Звернення військових викликало жваве обговорення в залі засідань. Міський голова каже, всі ці питання ретельно вивчатимуть та обговорюватимуть. Прийнято рішення про направлення відповідних листів до керівництва держави. Просимо директиви, просимо надіслати нам директиви і відповідні або розпорядження, або накази для виконання цього рішення. Звичайно, керівництво міської ради Берегова зацікавлено в обороноспроможності нашої держави. Якщо будуть виконані всі умови адміністративної вертикалі, обов'язково включимо до порядку денного наступної сесії і буде прийматися відповідне рішення. Ще про одну важливу подію цього тижня далі розкажуть мої колеги, тож подробиці залишаю за ними. Наші дороги – це випробування на міцність як водія та його нервів, так і залізного коня, яким він керує. Водії влітають не тільки в ями, а й в кругленькі суми за авторемонт. Дуже ужасні, що можу сказати. Тут видно, тут нічого говорити. Будемо давати державі, щоб ремонтувала, або будемо щось рішати. Так ями везде, великі ями. Таксисти не хочуть сюди їздити. До прикладу, перевізники, їдучи Кошелівською дорогою, звинувачують місцеву владу у її бездіяльності. На їхню думку, саме вона повинна забезпечити ремонт дорожнього покриття. Поганий стан доріг. Керівників нема в селі. От, стоїть там, а роботи ніякої нема. І ці радою так і мають бути ями. Хоча б щось зробили. Тут прямо перед сільрадою яма на ямі. Дорога і за Кошелево залом районного значення, і ремонтувати її мають далеко не за кошти громади села. Кошелівська дорога, вона складається із дороги комунального значення і районного значення. Складалася до 1 січня 2018 року. Тепер від 1 січня 2018 року всі дороги, які стосувалися районної дороги, перейшли в обласну держадміністрацію. Що хочу сказати стосовно доріг? Стосовно доріг, ті, що не ремонтувалися більше 20 років, це дороги районного значення. Вони, маршрут йде і за Липча, і Кошельово-Залом. За останні два десятки років, якщо на цій дорозі й проводили ремонт, то тільки ямковий і переважно частковий. Минулого року активно заговорили про відновлення дорожнього покриття у Кошелеві, але досі воно лишається вкрите ямами. Відтак, аби нарешті змінити ситуацію на краще, місцеві почали протестувати. Сільські жителі, в частності перевізник, фактично більше було перевізників, вони вимагали ремонт доріг. Ситуація з станом доріг у Хуському районі залишає бажати кращого. Це у свою чергу виливається у обурення, справедливі обурення
населення нашого району, людей, які платять податки у нашому районі, людей, які платять акциз запальне і тому подібне, у людей, які, ну, скажімо так, просто таки вбивають і знищують таким чином свої транспортні засоби. Я думаю, що не тільки Кошелево, кожне село Хуського району має можливість вийти на такий мирний протест і вимагати, щоб дорога саме у напрямку того села, з якого приходять люди, щоб були покращені. Зовсім нещодавно ці протести й відбулися, однак на дворі зима і все поки лишається без змін. Що торкається Кошелева, то в якийсь період часу люди зрозуміли, що у 2017 році на дороги Хуського району з обласного бюджету виділялося біля 2 мільйонів гривень. І основним елементом це було то донесено, що ці кошти поступили і за ці кошти були проведені ремонтні роботи. Насправді не так, тому що Хуський район не керує тими коштами ні районна адміністрація, ні районна рада, які доводяться до представництва будівельних організацій на рівні області. Нема коштів, нема ремонту, пояснив голова ради. Адже гроші на дорожній ремонт саме цього автомобільного шляху були торік тільки на папері. Звучала цифра, що 200 тисяч на дорогу Ізалипча – це у Кошелеві, і Кошелева залом – 250 тисяч. Так, кошти були, але насправді кошти не поступили, тому і ніяких видів ремонтних робіт не проводилося. Але коли торкалося питання, що Кошелівська сільська рада повинна прийняти участь у виготовленні проєктно-кошторисної документації безпосередньо і двох доріг, які були закладені і проходять через Кошелево, Кошелівська сільська рада і депутати Кошелівської сільської ради тоді чомусь відмовилися давати ті 25 тисяч гривень у загальний фонд для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Виходить замкнуте коло з ремонтом кошелівських доріг. Однак вихід є – звернутися до керівництва області з проханням включити їх до переліку доріг, які цьогоріч першочергово ремонтуватимуть капітально. Безпосередньо, що стосується шляху Ізалипча через Кошелево, то у Хуцькій РДА кажуть, що проєктно-кошторисна документація на ремонт є. Наразі очікують на фінансування. Зокрема, якщо говорити про дорогу Липча-Іза, тобто про ділянку дороги, де припадає у тому числі і Кошелево, то можемо говорити про вартість капітального ремонту тої ділянки дороги у 29 мільйонів гривень. Сума, звісно, не маленька, але все ж таки ми дуже сподіваємося на дорожній фонд, який повинен запрацювати, який уже фактично запрацював із 1 січня 2018 року, по якому кардинально змінено системи і обсяги фінансування капітального ремонту, утримання експлуатаційного і поточного ремонту доріг. Дорогою долина Хуст, звертаючи з автомагістралі в село прямо на в'їзді, на нас також чекало суцільне бездоріжжя. Залишки асфальтованої дороги неможливо проїхати. Автошлях більше схожий на решето. Попереду у нас річковий транспортний міст. Про його стан – без коментарів. Без маневрів тут не обійтися, пошкодити і автомобіль, і власні нерви. Простіше простого. Рухаємось далі і практично в центрі села, вже зовсім недалеко і сільрада. Однак стан дороги мало чим відрізняється. І так аж до Липецької Поляни, де, по суті, на водіїв чекає яма на ямі. Дорога, що вже сполучає Липчу з Липовцем, не краща. Стан доріг ужасний, проїхати не можна. 5 кілометрів треба годину їхати. Машина добивається, колеса рвуться. Я сам від лікарем працюю, мені треба їздити по роботі. Зустріли тут і рейсовий автобус, що їхав з Хуста зі сторони Липчі до Липовця. Дорога не може, не пішло сказати. Не такі дороги. Жахливі, так? Ужас, ужас. Один ужас. Як часто доводиться ремонтувати автобус? Так, іди. Пошти.
Власне, громадські активісти, а це здебільшого обурені станом доріг водії, навіть планували перекрити дорогу на тому тижні, бо їм увірвався терпець чекати на ремонт. Однак протесту не відбулося у районній владі, про дорожню проблему теж знають. Всі дороги у Хуському регіоні, які безпосередньо ведуть від центральних магістралей, вони є у страшно поганому стані. І хотілося б, щоб оцей стан хоча б у 2018 році почав покращуватися. Хотілося б вірити в те, що відповідно до розподілу коштів з дорожнього фонду, по яким приблизно Хуський район отримає біля 200 мільйонів гривнів, трошки більше, здається, 218 мільйонів гривнів, що оці кошти забезпечать покращення стану всіх автомобільних доріг. Але маючи досвіди із попередніх років і досвід із роботи у сільській раді, я можу сміло сказати, що оцих коштів буде замало. Голова ради додає, покращення автомобільних доріг слід очікувати цього року. З цим погоджується і голова райдержадміністрації. Однак без паперової тяганини не обійдеться. Забюрократизована система погоджень усіх, того, що подання голови обласної державної адміністрації має бути погоджено і бюджетним комітетом Верховної Ради, і службою автомобільних доріг, але все ж таки зрушення є, і той факт, що ми самі, тобто наша область, має можливість визначати, куди в першу чергу спрямувати ту суму коштів, яка доведена нам для утримання і капітального ремонту доріг у 2018 року, ну, як на мене, є досить важливим. І хотілося б відмітити, що у порівнянні з попередніми роками сума коштів, яка буде спрямована у 2018 році на капітальний ремонт доріг по Закарпатській області, ну, сягає майже мільярда гривень. Варто зазначити, що лобіювання інтересів Закарпаття, у тому числі щодо дорожнього ремонту і автомобільних доріг, також дало свій результат. Роботою з приводу просування капітального ремонту доріг у Києві займаються, і, зокрема, депутати Верховної Ради від Закарпаття Василь Васильович Петьовка і Валерій Валерійович Лунченко. За наявною в мене інформацією, безпосередньо вони зустрічалися із керівником служби автомобільних доріг з тим, щоб донести важливість і бачення їх як представників Закарпаття у Верховній Раді щодо капітального ремонту і першочергового будівництва доріг на Закарпатті. От будемо сподіватися, що думка народних обранців від Закарпаття буде почута, і ми все ж таки дочекаємося дійсно потужного вливання у закарпатський регіон. До слова, про акцію протесту в Липчі місцеві заговорили і на цьому тижні. Однак, переговоривши з місцевою владою, досягли компромісу. Як далі розвиватимуться події, покаже час. Інфраструктурні об'єкти для Закарпатської області обговорили СВО керівника «Укрзалізниці», народні депутати від Закарпаття. Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват провели зустріч СВО керівника «Укрзалізниці» Євгеном Кравцовим. Йшлося і про необхідність та можливість прискорення запуску потягу сполучення Мукачева у Будапешт. Роберт Горват підняв проблему, вирішенням якої опікується особисто, це залізничне сполучення Ужгород-Кошице. Враховуючи прохання жителів області, народні депутати просили розглянути і можливість внесення змін у дорожній графік руху потягів Ужгород-Київ номер 13 та Харків-Рахів. Зокрема, передбачити додаткові зупинки потягів у селищі Перечин та Кваси відповідно. Нововведення дозволять полегшити доїзд до своїх домівок мешканцям прилеглих сіл, а також забезпечить більш комфортний доступ до курортів краю туристам з усієї країни. Валерій Лунченко висловив вдячність керівництву «Укрзалізниці» за впровадження руху потягу сполученням Київ-Солотвино через місто Хуст. Це дозволило підвищити збільшення завантаженості цього маршруту до 86%. Йшлося й про капітальний ремонт Хуського залізничного вокзалу, що наразі перебуває вкрай незадовільному стані. Виконуючий обов'язки керівника «Укрзалізниці» Євген Кравцов дав обіцянку почати ремонтні роботи там уже в поточному році.
Закарпаття отримає 25,5 мільйонів на протипаводковий захист. Про це повідомили в Закарпатській обласній адміністрації листом за підписом виконувача обов'язків голови Державного агентства водних ресурсів України Михайла Хорєва. Частина коштів буде задіяна для реконструкції лівобережної дамби річки Тиса біля сіл Теково та Гетиня Виноградівського району, а також відновлення захисних споруд на річках Боржава в селі Вільхівці Іршавського. Нагадаю, протипаводкова програма Тиса не фінансується вже кілька років, що призводить до катастрофічних наслідків з кожним підняттям рівня води. У державний бюджет України на 2018-й закладено зростання прожиткового мінімуму, від якого і залежить обсяг мінімальних пенсій. Підвищення передбачено на рівні 10-12%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. За його словами, у 2018-му також очікується зростання заробітних плат. Цитую, при розгляді держбюджету 2018 президент України запропонував за підсумками першого кварталу розглянути питання збільшення мінімальної заробітної плати до 4100 гривень. Торік економіка Закарпаття зросла за всіма показниками. Про це на прес-конференції зауважив очільник департаменту економіки Закарпатської ОДА Денис Ман, за винятком тільки сільського господарства через зменшення сільськогосподарських продуктів. Натомість така галузь, як промисловість на рівні області, показала кращі показники, ніж загальноукраїнський. Не менше 20 мільйонів кредитних коштів на реалізацію інвестиційних проєктів планують залучити в області. Все для допомоги малому та середньому бізнесу. Торік було оголошено всього 2 конкурси, на цей планують вже 13, по 1 в кожному районі. Середньооблікова ставка на сьогоднішній день становить 16%. На момент підписання такого договору ми визначаємо, скільки ж ми відшкодовуємо, але не більше цієї власне ставки і не більше суми еквівалентної 100 тисяч гривень. Обов'язковою умовою залучення кредитних коштів і отримання відшкодування з обласного бюджету є створення нових робочих місць через розширення лінії виробництва або впровадження якихось нових технологій. В межах розвитку малого та середнього бізнесу департамент економіки планує продовжити утворення індустріальних парків. Нині на Закарпатті діє тільки один, і той не у повному обсязі. Ми, звичайно, ми будемо працювати з органами місцевого самоврядування, з тими суб'єктами господарювання, які вже щось напрацювали, які, можливо, якісь гранти колись виігрували, для того, щоб це підняти. І зараз ми проводимо таку маленьку ревізію щодо створення таких індустріальних парків в майбутньому. При рості економіки та туризму Закарпаття в області помітна нестача кваліфікованих кадрів через суттєву міграцію робочих рук за кордон. При цьому зріс показник працевлаштування маємо в області і найвищий темп зростання заробітної плати – 45%. Про це заявили в департаменті економіки. Вже за рік-два мешканці багатоквартирних будинків мають визначитися, чи то їх обслуговуватимуть управляючі компанії, чи варто все-таки створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У Мукачеві наразі 653 багатоквартирні будинки, створені ОСББ всього 42, і ті не всі вдало функціонують. Один з успішних прикладів – на вулиці Свято-Михайлівська, колишня Індустріальна, 39. Створене там ОСББ ще в 2015-му. За 3 роки є й перші результати. Про позитивний досвід Ірина Ковальчук. ОСББ «Комфорт-39» утворили у червні 2015 року мешканці 90 квартир будинку номер 39 на вулиці Свято-Михайлівській, колишня Індустріальна. Багатоповерхівці понад 40 років, і за цей час чимало назбиралося проблем. Нічого не робили. Будинок був запущений, у під'їзди неможливо було зайти, у підвали взагалі, крім мусора, а смороду. Там нічого не було. Дах тік, значить, зараз не тече. Поставили двері при виході на дах, бо там бігали діти, і то опасно було. Підвали почистили, поклали вікна оці, утеплили, двері на входах, ці, от, де колись були для зборки сміття. Криші над входами зробили, покрасили, зрізали всі дерева. По-перше, вони каналізацію вредять, а по-друге, травку насадили, і воно красиво і удобно. В кожному під'їзді наводимо порядок. У нас капітальний ремонт приводить під'їзд в порядок. 2,5 роки – дуже великі змінення. Дом прямо розцвітає на очах. Во-первых, ми участвуємо во многих програмах. И, собственно говоря, это надо ходить. Мы же дополнительно ничего не сдаем. Все идет с тех проплат, которые мы делаем, которые рассчитаны по квадратуре квартиры. Спочатку мешканці будинку сплачували гривню 20 копійок з кожного квадратного метра загальної площі квартири. А через півтора року прийняли на зборах тариф гривня 80.
Перші три місяці було, які не платили платники, ну, які не платили членські вноси, було десь 30 чоловік. Буквально півтора місяці десь 10 чоловік зразу почали платити, і ще через півтора місяці практично всі почали. Люди, як побачили, що почалося робити, без ніяких питань знялися всі питання по сплаті. У випадку поломки чи аварійної ситуації звертаються до голови ОСББ. Той викликає відповідні служби чи майстрів, яким за ремонт у під'їзді платять з спільного рахунку, а у межах квартири – з власного гаманця. Наразі розпочали ремонт двох під'їздів і по черзі відновлять усі сходинкові клітинки будинку. Для порівняння, в такому стані вони були – обідрані стіни, облізла штукатурка і ржаві труби та занедбані сходи. З того моменту, з якого я став керівником ОСББ, ми дуже багато зробили. Ну, чесно скажу, якби чесно сказати, то не сильно то й моя заслуга, бо все залежить від того, як підтримують тебе мешканці. В нашому будинку 90 квартир, і якщо бути чесно, мене підтримує 87 квартир. Одна просто комунальна власність, кімната міліція, ну, а друга жіночка, вона постійно десь в роз'їздах, і ми трохи з нею не... А, 88 квартир мене підтримує. І то дуже я суттєвий допомога керівнику, бо ти не можеш вирішити питання, якщо тебе не будуть підтримувати мешканці того ж будинку. Спочатку до півроку оплачували підрядникам з коштів фонду ОСББ, а потім почали брати участь у різних програмах, які співфінансуються державою та місцевою владою. До прикладу, програма енергозбереження. 40% мені повертає держава, і 50% повертає, 55% повертає місто. Тобто, якщо порахувати, то на ОСББ на мене лягло лише 6%. От якщо взяти, що я поміняв, я поставив вікна, бо я в два етапи зробив, я поміняв вікна, вийшло десь 156 тисяч гривень. І 156 тисяч гривень нашому ОСББ, тобто кожному мешканцю, тобто на всіх наших мешканців, ми своїх грошей з ОСББ з рахунку заплатили, ну, щоб точно, десь, коротше, до 9 тисяч гривень. Аналогічно, за допомогою участі у програмі, замінили освітлення у під'їздах та біля будинку, поставили енергоощадні антивандальні ліхтарі. Загалом, за допомогою участі у різних програмах, ОСББ економить кошти, аби використати їх на потреби мешканців. Ці три роки, я вже підрахував, наш будинок зекономив, то, що ми собі працюємо самі для себе, ми зекономили 270 тисяч гривень. Тобто ми зробили стільки роботи, за яку, якби ми не приймали участь у програмах, ми би своїх, нам би треба було 270 тисяч гривень. То 3 тисячі з кожної квартири прийшло би за 3 роки ще додаток. Рік тому мешканці сусіднього будинку номер 37 побачили результати функціонування ОСББ «Комфорт-39». І вже готова проєктно-кошторисна документація для участі у програмі енергозбереження на заміну вікон у під'їздах. Наразі у місті створено всього 42 ОСББ, а багатоквартирних будинків – 653. У нас багато у Мукачеві будинків, які мають бажання створити ОСББ. Але, на жаль, ну, нема бажаючого, хто би став керівником ОСББ. Тут дуже в нас багато будинків. Ну, розумні люди розуміють, що ОСББ – це досить серйозна структура, досить серйозний організм, і вони не хочуть на себе брати таку відповідальність. ОСББ, оказується, стільки треба здавати різних бумаг, різних податкових звітів. Мені треба або шукати, я не можу дозволити, як керівник ОСББ, найняти на роботу бухгалтера. Значить, приходиться мені самому шукати або самому вивчати. Ну, небагато керівників погоджуються на такі. Далеко на ентузіазмі не піде. Бо більшість керівників наших ОСББ, я буду говорити за Мукачево, вони роблять на громадських засадах. У 2016 році створили асоціацію ОСББ Мукачево. Асоціація заключає з будинку, із ОСББ заключає договір і на повну або на частку або на повну бере управління будинком. Це одна перевага. Асоціація створюється на добровільних засадах з метою координації діяльності учасників для задоволення та захисту їх законних прав та інтересів. Асоціація – неприбуткова організація, має свій статут та свої правила, яких учасники мають дотримуватися, і яка, по великому рахунку, консультаціями, юридичними, економічними тощо, сприятиме розвитку ОСББ і допоможе уникнути помилок. Варто додати, закон України про житлово-комунальне господарство зобов'язує всіх мешканців багатоквартирних будинків до 2019 року або створити ОСББ, або підписати договір з управляючою компанією. Який шлях вибрати – вирішувати власне людям.
На цьому тижні ми продовжуємо оповіді про колись відомі туристичні місця. На краю Закарпаття, на перетині з Львівською областю, переживає не найкращі часи гірськолижна база «Ужок». Наразі вона примара того, чим могла колись похвалитися. Комплекс втрачає і туристів, а з ними і фінансування. Це насправді замкнуте коло, яке бачив Андрій Білканич, тож він і продовжить. Близько 90 кілометрів від Ужгорода, і ми знаходимося на гірськолижній базі «Ужок». Як бачимо, снігу тут є, однак нема відпочиваючих, і можна побачити, що сама база не працює. Село Ужокщина, Великобрезнянщині – крайній населений пункт на півночі Закарпаття. Далі за одноіменним перевалом розпочинається Львівська область. Враховуючи, що з усіх сторін населений пункт оточують гори, тут ще з довоєнних часів активно розвивався гірськолижний спорт. Сьогодні його представляє гірськолижний комплекс «Ужок». Сама гірськолижна база забезпечена бугільним підйомником. Як бачимо, він знаходиться в досить справному стані, за ним доглядають, однак чомусь відпочиваючих немає. База забезпечена двома гірськолижними трасами, кожна з яких завдовжки близько 500 метрів. А їх перепад висоти від початкової та до кінцевої точки становить 80 метрів. Як можна побачити, траса тут досить широка та полога, а це особливо важливо для тих новачків, які хочуть пізнати ази гірськолижного спорту. І що не менш важливим залишається той факт, що сам відпочинок тут значно дешевший, ніж інших гірськолижних курортах області. Та навіть цінова політика для гірськолижної бази не стала основним чинником приїзду туристів. Тут проблема криється зовсім в іншому. Інфраструктура, на жаль, бажає кращого, і, мабуть, основною причиною цього є відсутність туристів. База забезпечена також кімнатами відпочинку, де приїжджі мають нагоду залишатися на ніч. Змоги побачити будівлю зсередини ми не мали, так як з відсутністю туристів тут і немає господарів. Все закрито під ключ. Тільки від місцевих мешканців дізнаємось, що база зазвичай працює по вихідних, і це тільки в тому випадку, якщо на ній будуть присутні гості. Приїжджають із великих міст, працює вона в неділю, працює від 1 десь до 4 годин. Туристи сюди приходять, там є готель. Та много чого бракує. То вже більш тих попитайте, хто там все катає. Снігом зв'язано, як паде сніг, так і приходять. Основним фактором приїзду туристів саме до цього гірськолижного підйомника є, звичайно, дорога. Однак, як можна побачити, вона тут знаходиться в досить незадовільному стані. Та незважаючи на це, приїхати сюди можна потягом. Біля самої гірськолижної траси проходить залізнична колія, а в декількох сотнях метрів звідси знаходиться і сама станція. Здавалося б, усі умови. Гори, сніг, транспортування є для повноцінного розвитку гірськолижного спорту. Однак в цьому списку бракує тільки одного – інвестицій. З їх появою в селі, впевнені, база приноситиме прибуток не тільки собі, але й значній частині селян. Як це характерно в багатьох населених пунктах Закарпаття і не тільки, де діють гірськолижні курорти. Ну і насамкінець про те, без чого насправді обійтися в сучасному світі вкрай важко. Читати книги просто необхідно щодня, так радять педагоги, лікарі та психологи. То що читають закарпатці? Та яким авторам і жанрам надають перевагу? А також, що на це кажуть відомі письменники, мої колеги, діляться подробицями у останньому сюжеті цього випуску. Читання, як показують дослідження, крім того, що є джерелом знань та розвагою, розширює словниковий запас, покращує пам'ять та концентрацію, розвиває аналітичні здібності, покращує здоров'я та знижує стрес. Аби дізнатися, чи читають мукачівці, провели опитування на вулицях міста. Читаю. Газети читаю, журнали читаю, книжки не читаю. Раніше ми читали книги, а зараз бачите інтернети і, мабуть, діти зараз не читають книги, хоча б треба. Щоб читали, бо я маю на увазі, що у інтернеті тільки, це інтернет. Мені цікаво читати книжки. Тресніше подивитися фільм, якийсь, навіть відео, урок, про що, розказують про ту книжку, щось ще таке. Чесно, пусть я вже не вичу. Очі не дозволяють. В молодості читав багато. Рідко читав, бо нікогда читати книжки. Завжди робота. Я зроблю Держкомзем, я не читаю, я читаю стільки законів. Виявляється, сучасна молодь зараз не читає. Пенсіонери вже не читають, підводить зір. А люди середнього віку раніше полюбляли провести час з книжкою, але зараз часу не мають, багато роботи. Незначна частка, а це 10% опитаних, яка знаходить можливість почерпнути щось нове у літературі, мають свої вподобання на рахунок авторів та жанрів. Детективи, історичні, і якісь життєві. Про життя. Якщо брати нешкільні, то я цікавлюсь книжками, я особливо
Леонид Сапожников досить сильно. Мене більше такі якісь технічні, які розповідають про, ну, про, ну, про склад певних механізмів. Раніше історичні читав, любив. У мене дуже велика бібліотека. Я скуповувала книжки Моріса Дрюона. Ну, якось до сучасної нашої України. От недавно купляла класику. Достоєвський, там Пушкін, Єсенін. Переважно сучасна проза або гумор, так як я то люблю. Зараз купила, до речі, в перший раз купила книжки, тому що принципіально не купую, бо рахую, що там марнотрат, то можна скачати безплатно. Купила всі книги Працкевича. Дочинець популярна, фамілія чула. Так, сценар закарпатський, мукачівський. Мирослав Дочинець – прозаїк, філософ. Його книжки у топ-рейтингу книгарень не тільки України, а й за кордоном. Автор має багато нагород, у тому числі Шевченківську премію. Є надих, який йде від земних таких справ, і є надих, який йде від якихось вищих, таких, знаєте, вищих сфер. Це і природа надзвичайно. Природа, ну, я пишу в природі, я працюю в природі, я кожен день намагаюся якось, ну, долучитися і собі природу ту знайти і відтворювати. Надихає музика, розмови, надихає сім'я, родина, це безумовно. Коли це є і хобі твоїм, і роботою, і задоволенням, і якимось смислом, і якоюсь такою радістю, тобто це тоді воно виходить. Від новели до роману. Мирослав Дочинець пише у різних жанрах. Його твори, яких понад 20, екранізують, перекладають різними мовами, навіть японською. В одній книзі, як у Воронячому гнізді, знаєте, всього там набрано, всього стягнуто світу найважливішого, і тоді воно як оркестр, тоді воно як якась така, знаєте, ну, дуже такий калейдоскоп, спектр. Якщо він гармонійно, якщо він мудро, якщо він чесно створений, він починає передавати картину світу. Важливе місце у творчості нашого земляка, який народився у Хусті, але проживає з родиною в Мукачеві, займає рідне місто. Внутрішньої сутності я відчув це місто. Це місто, не дарма його євреї називали другим Єрусалимом колись, маленьким Єрусалимом, і містом праведників, і містом, ну, не дарма тут всі були духовні центри. Місто унікальне, місто великої енергетики. Угорці колись назвали тут початок своєї батьківщини, звідси. Тут вони на нашому замку тоді ще не було, був пагорб. Вони, як кажуть, богам своїм поклали перші жертви своїм богам, бо він їх привів. Вони їх привели на свою нову батьківщину. З Мукачева почалася вона. Тобто рай, маленький рай вони побачили тут після свого переходу. Це наш рай, наш із вами. І Мукачево треба відчувати на рівні енергії, поєднання культур, поєднання релігій, поєднання якихось мов, поєднання традицій, якоїсь загадковості такої, воно справді живить, воно справді мені відкрило дуже багато. Це як кристал Закарпаття, кристал від Карпатського краю. Пише Мирослав Дочинець українською, але з домішками діалектизму, архаїзмами, часткою закарпатської душі, надаючи своїм творам специфічного аромату. Наразі автор працює над новою книгою про Григорія Сковороду. Читайте та захоплюйтесь, у книгах схована велика мудрість. В ефірі М-студіо була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень наступний. Побачимось. Нові випуски новин та програми шукайте на сайті М-студіо, нашій сторінці Facebook та YouTube. Ну і дзвоніть за телефоном довіри 067 311 72 77. Побачимось.